Доброго дня, 13.30 на каналі «Поділля Центр», час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Останки вояків армії Української Народної Республіки сьогодні перепоховають у Красилівському районі. Про це повідомив відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії з увічнення пам'яті Святослав Шеремета. За його словами, у селі Великі Зузулинці у жовтні цього року були знайдені останки 26 осіб слідами насильницької смерті. Про церемонію перепоховання розповість Олександра Карпунець у вечірніх випусках новин. 12 автівок з іноземною реєстрацією розмитили у Хмельницькій області. Про це розповідає головний державний інспектор митного поста Хмельницький центральний Юлій Шуляк. За його словами, розмитнення відбулося за новими правилами. Перше питання, які документи необхідно подавати? От, як відбувається сама процедура митного оформлення, заїжджаємо в зону митного контролю, не заїжджаємо. Ну і питання визначення вартості, а також суми податків, які необхідно сплатити. Юрій Шуляк розповів, як правильно порахувати суму розмитнення авто. Береться вартість транспортного засобу і нараховується на цій вартості три податки – мито, акциз і ПДВ. Мито 10% від вартості, акцизний податок в залежності від об'єму двигуна і ПДВ. Деталі цього розповість Вікторія Зелінська у вечірніх випусках новин. Білоруська художниця Тетяна Цимбарецька провела в Державному історико-культурному заповіднику межі Бішлетичівського району майстер-клас з іконопису на склі для дітей недільної школи. Нагадаємо, зараз у музеї заповідника експонуються ікони художниці, написані на склі та дереві. Художниця з Білорусі Тетяна Цимбарецька проводить для дітей майстер-клас написання народної української ікони на склі. Їх селяни перемальовували на склі з надрукованих святих образів. Обводили спершу сумішу попелу з олією, а потім розфарбовували в яскраві кольори рослинними барвниками. Діти з недільної школи використовують маркери та олійні фарби. Разом з дітьми іконопису навчається місцевий священик, настоятель замкового храму отець Петро. Якщо, наприклад, людина вміє робити це, людина творить, людина душею це пише, скажімо так, появляється натхнення, ну, я так думаю, під дією Духа Святого, і твориться якась ікона. Священник каже, у хаті його батьків були і канонічні ікони, і народні. Були і такі, ну, знаєте, час проходить, і зараз от приїхали додому до батьків, вже познімали ці ікони і купили, ну, такі, скажімо, я приїжджаю, я на них дивлюся. Ікона гарна, кольори підібрані, але там якось, ну, нема душі в цій іконі. Зараз у музеї заповідника Межибіж експонуються ікони Тетяни Цимбарецької. Більшість написані на склі. Художниця каже, займається іконописом 6 років і 4 з них пише українські народні ікони на склі. До того художниця писала образи в візантійському стилі. Візантійські ікони. Не може бути таких квітів і не може бути такого намиста в Богородиці, як в нашій. Вона схожа на мати. Тому вона дзвінка, вона щира, вона наша. Вона відображає і наш бит, і нашу любов до батьків, наше кохання, нашу любов до того, що оточує, до всього світу, ну і, звичайно ж, віру до Бога. В ній все. Ікона на склі або ж народна чи хатня ікона – не канонічна ікона, вона ніколи не використовувалася для богослужіння, тільки для домашньої молитви. В діючій експозиції є і візантійські ікони, написані художницею на дереві. Тетяна Цимбарецька каже, везла деревину з Білорусі. А це з моєї родинної хати. Брат почав робити ремонт, і коли він зняв ці дошки, я поняла, що вони для творчості, вони для ікон, а не для костра. І дуже дивно було, коли я їх везла через таможню, дивитися в обличчя митників, які не розуміли, чому ці дрова їдуть в Україну. Виставка експонуватиметься після Нового року, а майстер-класи для відвідувачів недільної школи художниця планує продовжувати. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Сьогодні у Хмельницькому розпочалися змагання з трьох останніх із 10 видів спорту обласної динаміади 2018. Це плавання, волейбол та гірьовий спорт. Заступник голови обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський повідомив, остаточні підсумки змагань правоохоронних органів та рятувальних служб суддівська колегія підіб'є завтра.
Зараз ви бачите, як учасники вагової категорії 68 кілограмів виконують вправу поштовх. За 10 хвилин найбільше підйомів здійснив представник головного управління Нацполіції в області Леонід Шевчук – 65. Звичайно, було краще, було 90, але це результат, я дуже радий. Я приїжджав, настроївся, був хотів 50 раз, але тут десь удача пішла, гіря пішла, вверх сама йде. Тільки підкидуєш, вроді би нормально, мені подобається результат. Що я задоволений. У змаганнях з гірьового спорту беруть участь 6 команд. У кожній 5 чоловіків та жінка. Загалом 36 спортсменів. Учасники чоловіки виконують дві вправи – ривок та поштовх гирями 24 кілограми. Жінки виконують ривок гирою 16 кілограмів. Майстер спорту міжнародного класу з гірьового спорту, цьогорічний срібний призер чемпіонату світу Полміра Квіквінія, каже, брав участь в обласних динаміадах кожного року. А в 2018-му він оцінює змагання. Учасник може підняти як і від 5 раз, так і до 100, і за більше як 100 раз. Мій найвищий результат в поштовху був 191 раз, а в ривку 256. Змагання з волейболу розпочали команди Нацполіції та військової частини 3053. З рахунком 2-0 перемогли поліцейські. Друга зустріч поміж командами ОСБУ та Державної фіскальної служби. З рахунком 2-0 перемогли представники Служби безпеки. В плаванні перемогли спортсмени Національної академії прикордонної академії. Друге місце зайняли спортсмени Головного управління Національної поліції Полтавської області. І третє місце зайняли спортсмени Служби безпеки України. Інтрига в нас буде продовжуватись до фінального матчу з волейболу. Зараз розподіл місць перших трьох такий. На першому місці спортсмени поліцейські, на другому місці прикордонники і на третьому представники Служби безпеки. Але волейбол поставить всі на свої місця. За кілька хвилин розпочнеться ключова гра змагань з волейболу «Динаміади 2018». Гратимуть команди Національної академії Державної прикордонної служби України та Головного управління Нацполіції в області. Це давні суперники, які змагаються в динаміаді за лідерство. У цій зустрічі перемогла команда прикордонної академії. Остаточні підсумки заключного етапу нашої динаміади 2018 будуть відомі завтра. Саме завтра вже фінальні зустрічі з волейболу. Нагадаємо, динаміада – комплексні змагання, які розпочинаються в квітні та завершуються в грудні і мають у програмі 10 видів спорту. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділляцентр». 145 борців вільним стилем 9 та 10 років змагалися на обласному турнірі з вільної боротьби у Хмельницькому. Головний суддя змагань Аркадій Дубілевич повідомив, до участі запрошували спортсменів, які займаються боротьбою не менше року. За словами головного судді, зазвичай на обласних дитячих змаганнях найбільше переможців серед спортсменів Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді. В такому віці найкраща школа – це от наша, нашого обласного центру. А таких тренерів, як Тарадая, Власова, і ряд других, там, Дячка, всіх. Багато дітей дуже способних, і зараз от такого віку у нас дуже багато діток, кількість велика. Головний суддя повідомив, цей турнір останній в цьому році для 9 та 10-річних юнаків та дівчат. Наступні змагання відбудуться в 10-х числах січня. Тому, за словами Аркадія Дубілевича, який працює тренером з вільної боротьби у Хмельницькому обласному центрі фізвиховання учнівської молоді, на новорічні свята спортсмени відпочиватимуть кілька днів. У нас 2-3 дні і все, і йдуть знов тренування. У нас не може багато бути перерив. У нас 2 дні – це найвеликий перерив. Січень, Кам'янець-Подільськ. І в нас будуть дуже великі змагання 15 січня. Це до 23 чемпіонат України. Наш випуск на цьому завершено. До побачення.